А бойовики тим часом тікають із поля бою. Випадків дезертирства все більше. Причина – невиплата обіцяної нагороди. Зокрема, в Широкіному разом із зброєю своєї позиції покинули 10 терористів. Незадоволення бойовиків керівництвом спостерігається по всій території так званої ДНР. В середовищі терористів серед польових командирів підрозділів так званої ДНР посилюється невдоволення діями Захарченка, який, на їхню думку, одноосібно розпоряджається російськими коштами. За даними розвідки, з середини серпня зарплата рядовому складу усіх так званих добровольчих батальйонів терористів не виплачується.